Пам'ятаєте, я вам розповідав про блокування людьми своїми? Вона стресувала, в неї було дуже багато хвилювань стосовно цього. Вона розумна, молода, прекрасна жінка, яка хотіла досягнути більше у цьому житті. Вона мала свої якісь етапи, досягнення, які, можливо... І тепер не знають, ми вийдемо, бо паркінг був відкритий, до речі, зараз теж відкритий. Будемо пробувати. Marina está con dinero, está bastante libre de comer cosas que ella gusta. Ми залишили їй тут листочок з моїм інстаграмом, що вона написала мені, тому що це кохання з першого погляду. Тижневий закуп. Бачите, ми зробили його. Слава Господу Богу нашому. Пам'ятаєте, я вам розповідав про блокування людьми своїх найближчих, найрідніших, найулюбленіших сусідів? Дивіться. Ми залишили їй тут листочок з моїм інстаграмом, щоб вона написала мені, тому що це кохання з першого погляду. А ми її попередили другий раз, ми просто її штрафанем, її забере Груа. Груа — це якби... Якщо людина не поважає правила, паркується де попало, приїжджає поліція, штрафує, а потім Груа. Ми написали, що сьогодні без штрафу, але якщо другий раз не так буде робити, бо реально заблокувала. Так, то буде евакуатор і їй буде платити штраф. Ми її попередили, ось так ми зробили з точки зору етики. Мені здається, правильно. А ти як думаєш? Постав лайк, якщо правильно. Тижневий закуп. Бачите, ми зробили його. Слава Господу Богу нашому. Було багато всього, насправді дуже багато різних деталей, які ми поскупляли. Ось бачите кошик. Маленький кошик, повний, і цього буде достатньо на неділю, на тиждень. Ми зробили ще міні-запас певних речей, та це важливо. Важливо розуміти, що той запас, який ми зараз зробили, він буде на тижні два. Загальний чек цього 130 євро. Вибачте, ні, не 100. 145 виходить. Так, 145 євро. Ну от, чек на 2 тижні, де ми можемо сміло насолоджуватися продуктами харчування, якісними продуктами, дякуючи магазину, який цим займається, а це Маркадонна. Дякувати Богу за нього. І тепер не знають, ми вийдемо, бо паркінг був відкритий, до речі, зараз теж відкритий. Будемо пробувати.
Історія Марії. Знаєте, я про енергію, я за енергію, я за те, щоб її здобувати максимально. Але у Марії апріорі її просто не було. Марії не було енергії не тому, що вона погано харчувалась, не тому, що вона не мала грошей, щоб купити продукти. В неї навпаки було достатня кількість грошей. Вона жила в престижному елітному будинку. В неї були всі, ну такі, важелі достатку, які дозволяли їй отримати максимальний комфорт. Ресторани, супермаркети, еко-їжа і тому подібні речі. Але, на жаль, у неї не було енергії. І знаєте, ми почали з нею працювати дуже тактично, тому що крім того, що вона не мала енергії, ми ще побачили високий вміст вісцерального жиру, такий животик, випухлий, твердющий. Високе утворення проблеми зі сном. Це насправді дуже велика проблема взагалі в суспільстві, але багато людей цьому не дають значення. І вона казала, я не можу ні заснути, я не можу нормально спати, я прокидаюся о 2-й, о 3-й, о 4-й ранку, просто так прокидаюся і деколи навіть йду щось заїдати. Вона стресувала, в неї було дуже багато хвилювань стосовно цього, вона розумна, молода, прекрасна жінка, яка хотіла досягнути більше у цьому житті. Вона мала свої якісь етапи, досягнення, які, можливо, не кожна людина може обрати, та вона ставила перед собою великі цілі, великі доходи, великі амбіції, служіння людям, і це прекрасно. І коли вона звернулася, вона каже, Ростику, я вже не маю сили, просто немає енергії. Я не вірю в те, що мені супер їжа допоможе. Я харчуюся екопродуктами, я купую всі продукти, які рекомендують самі найкращі дієтологи світу. Ну, але я не маю енергії, я прокидаюсь вночі, я не знаю, можливо, в мене якісь психологічні проблеми, я вже і тата пропрацювала, і маму пропрацьовувала, вже там чакри відкривала на якийсь там 5-й місяць. Нічого! Вона почала допомагати собі раціональним харчуванням. Це раціональне харчування прийшло в її життя, почало наповнювати її. Просто ті ж самі продукти в різних балансах, еквілібріо, які, в принципі, ми розрахували, тому що, враховуючи, що в неї були проблеми з підшлунковою, враховуючи те, що в неї був дезекіліброз, ну, добре, це іспанське слово, скажу так, в неї був дисбаланс. Дисбаланс гормонів, інсуліну та глюкагону. Всі ви знаєте про інсулін. Вона теж про нього знала. Але про баланс інсуліну глюкагону дуже мало людей знають. І от саме в ті моменти, коли ми почали адаптовувати, наповнювати, покращилось травлення, зійшов вісцеральний жир, енергія зранку настільки бадьора. Навіть коли вона не має плану, бо раніше для неї не мати плану на день, це була трагедія, це було страждання. А тепер, не маючи плану, вона стає бадьора, вона знає, що в неї день спокійний, наповнений. І вона знає, що вона може зробити все, що вона захоче. Вона спить добре. Немає значення, які там перевороти в родинах, в друзях, в роботі, в кар'єрі. Немає значення. Вона знає, що все робиться на її благо. І слава Богу, вона таким чином зараз проживає своє життя. Я бажаю, щоб ти також, впровадивши раціональне харчування, зміг відчути цю енергію. Не обов'язково худнути, не обов'язково приходити в тебе жирок, животик. Ні. Думай свідомо, дій адекватно, люби себе, крокуй до свого результату. Крокуй довірою. Неважливо, які продукти ти їсиш. Еко, не еко. Якщо ти не знаєш, як їх поєднувати, будуть проблеми. Дій свідомо, підписуйся на мене, вивчай, які продукти будуть допомагати тобі. Я з тобою, твій євродієтолог Ростислав Романів. Підписуйся.
Está escribiendo una señora, está preguntando a Ross. Yo sé que puede ser no es tu trabajo, pero yo necesito más energía. Se llama María. Ella tiene bastante conocimiento sobre comida, sobre entrenamiento, pero dice Ross, sabes, últimos años yo no tengo energía. Yo estoy despertando sin energía, estoy viviendo sin energía. O tengo una meta, tengo un objetivo, estoy bien. Pero después de algunas horas cuando me estoy olvidando mi objetivo, estoy bajando de energía, no quiero hacer nada. Yo estaba trabajando para conocer mi familia, estaba trabajando con mamá, con papá y estaba haciendo muchas cosas que esotéricos, sí, que aprovechar, conocer la calma y no me está ayudando. Y nosotros estamos mirando qué ella come. Marina está con dinero, está bastante libre de comer cosas que ella gusta. Comía productos eco, comía muchísimas comidas que van a gustar a todos, pero ella no tenía energía. Estaba despertándose cada noche. Cada noche estaba despertándose y perdiendo energía, perdiendo más fuerza dentro del día, porque se estaba despertando a las 4 por la noche con estrés y no podría dormir, después dormía y tenía este problema, estos rítmicos circadianos que están rotos y no podría recuperarse. Tenía grasa visceral que estaba poquito con presión. Y después, cuando nosotros vamos a empezar con ella, ella dice, Ross, mira, yo estaba probando comer todos productos eco, porque yo siento que respeto con productos es importante, pero no puedo encontrar equilibrio, no sé cómo encontrar este equilibrio básico. Y nosotros con ella vamos a empezar a trabajar con equilibrio de comida. Empezamos a juntar cositas que estaban ayudando a ella. Y a veces ella dice, wow, este producto es que yo estaba comiendo, pero a veces no sabía con qué comer, para qué comer, porque tenía pancreático un poquito desequilibrado con insulina y glucagona. Eso normalmente tienen todas personas que siempre tienen meriendas, que siempre tienen comida con alto índice glicémico, índice insulínico. Estamos equilibrando más probiótico, equilibrando esta limpieza de estas hormonas que están encima. Y ella, gracias a Dios, estaba teniendo más energía, estaba con felicidad que tenía propia, no comprada. O tenía sueño, no tenía sueño. Yo estoy diciendo sobre alguna meta grande, porque ella quería crecer, quería cambiarse. Y gente dice que puede ser, es fin. Pero dice, yo estoy joven, yo quiero hacer algo, moverme, yo quiero aprender esta vida. Y acuerdo que ella tenía ganas de cambiar y comía los mismos productos, pero con otros tipos de juntación. Estamos mirando qué quitar, no quitar. Teníamos programas, renovaciones, periodizaciones. Y María obtenía sus resultados. Y tú puedes obtener tus resultados. Yo te comento que es real. Pero sin hambre, sin pastillas, sin hormonas, sin suplementos deportivos, suscríbete a mi perfil. Vas a escuchar más información útil. Y estas historias pueden ser también motivarte para aprovechar nuevos objetivos dentro de tu vida. Piénsalo. Suscríbete.